Міні-держава, у якій діти ходять на роботу. В Івано-Франківську відбулося свято для малят «Місто професій». Тут для них розгорнули спеціальну реєстрацію, де видавали паспорти, які водночас слугували і трудовою книжкою. Я тебе вітаю, ти знімаєш паспорт. Цим паспортом дайте кожну палату. З новеньким документом діти вирушають до наметів, у яких можна опанувати будь-який фах, що припав до душі. Біля прикордонників чи маленька черга. Малята з цікавістю спостерігають за процесом перевірки закордонного паспорта та просто в захваті від службової собаки. Вступити до їхніх лав, кажуть правоохоронці, не складно. Головне – мати низку головних якостей. Чесність, в першу чергу, відвага, бажання виконувати свій обов'язок, захищати батьківщину, ну і витривалість, сила, мужність не в останню чергу. Та чи не найбільший ажіотаж біля поліцейських? Їхні автомобілі немов магнітом притягують малечу. Не менш популярні і рятувальники. Охочих навчитися гасити пожежу тут не бракує. А ще є медики, моделі, геодезисти, художники. Усі професії складно й перерахувати. Тим не менш, за короткий період часу дітлахи встигають здобути чималий трудовий стаж. Ми сьогодні тут були, нам дуже сподобалось. Ми використали багато професій. І ми були лікарями, хореографами, банкірами, прикордонниками. Мені найцікавіше були моделі, ще ремонтувати машини і фармацевту. Я тільки починаю освоювати професії. Я був на танцях, на артиста і хочу піти на водолаза, зараз на пожарників. Ну і все. Я хочу взагалі пройти всі професії. Проєкт «Місто професій» вже відбувся у 48 містах України. В Івано-Франківську його презентували вперше. Організатори кажуть, ознайомившись майже з 80 видами діяльності, дитина з раннього віку може визначити для себе пріоритетний фах. Наша вікова категорія взагалі від 2 до 18 років. І навіть майстер-класи ось ті придумані, як і для діток 2-річних, 5-річних, так і для 18-річних. Тобто це має відбуватися дійсно з дитинства. Якщо ми не зможемо дійсно допомогти дитинці визначитися, ми зможемо її на щось наштовхнути, надихнути на то. Разом із записом у трудовій книжці кожна дитина отримувала зарплату 50 гривників. Ці гроші хоч і не справжні, втім, за них у спеціальному магазині можна було придбати цілком реальні солодощі та сувеніри. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.